Свідок обвинувачення у справі щербання став на бік Юлії Тимошенко. Український олігарх Сергій Тарута, який у 90-х був молодшим партнером убитого бізнесмена, на допиті спростував ворожнечу між Дніпропетровською і Донецькою групами, яку прокуратура, до речі, вважає головним мотивом убивства Євгена Щербання. Співвласник корпорації «Індустріальний союз Донбас» пояснив, конкуренція між кланами на газовому ринку у 90-х була. Однак, якраз напередодні смерті Щербання сторони підписали мирову угоду. Самих же керівників газових компаній пов'язували гарні стосунки. Ну, это механические характеристики. Первое, то, что я сказал, до момента заключения договора они хотели работать напрямую, а мы поставили условия, чтобы работали только через ИСД. Это первая часть. И вторая, это была коммерческая, по какой цене отправлять продукцию по расчетам за газ. Поэтому мы, после того, когда мы договорились, сложились очень хорошие отношения. Прокурори у щирості свідка тут же засумнівалися. Державне обвинувачення переконує, на попередніх допитах, зокрема й тих, які давав на початку 2000-х, Сергій Тарута нібито говорив протилежне та підтверджував ворожі стосунки між засновниками ЄСУ та донецьким бізнесменом Щербанем. У ГПУ підозрюють, що свідчення олігарх змінив під тиском. Захист у відповідь порадив прокурорам задуматися над закриттям справи Щербаня, мовляв, лінія обвинувачення провалена. Нагадаю, Сергій Тарута став п'ятим свідком, якого у цій справі допитали публічно. Донецький бізнесмен входить до двадцятки найбагатших українців. Сергія Таруту та його партнера Віталія Гайдука деякі ЗМІ називали спонсорами Юлії Тимошенко на парламентських виборах 2006-2007 років та президентських перегонах. Його показання нинішні в суді абсолютно не вписуються в ті протоколи, які були їм підписані і показання дали, які він давав раніше. Показания Сергея Алексеевича Таруты не являются основополагающими. Просто они будут критически, думаю, что оценены судом в связи с тем, что человек не может несколько раз говорить диаметрально противоположные показания. Насправді, після таких показів прокуратура сама повинна закрити цю справу і забути про неї як про страшний сон, або розслідувати її в частині пошуку справжніх замовників вбивства Євгена Щербаня, якщо вони вважають, що вони їх не знайшли.